Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Бут». Компанія, якій довіряють. Доброго вечора, це «Межа правди». Як завжди працюємо у прямому ефірі. Телефон студії незмінний 43 39 00. І незмінним є генеральний партнер нашої програми – це будівельна компанія «Креатор.Бут». І гасло відоме – компанія, якій довіряють. Усі ми з вами, особливо молодь, перевантажені великою кількістю інформації. По телебаченні, в інтернеті, газетах, фільмах, тобто в засобах медіа. А чи можемо ми і повинні цілковито довіряти медіазасобам, які несуть нам інформацію про наше оточення, про суспільство, про процеси в ньому і, власне, про наше з вами життя? Що означає бути медіаграмотною людиною? Наскільки це є важливим сьогодні? Про це будемо говорити упродовж програми в прямому ефірі. Ми починаємо. Давайте будемо знайомитися з гостями. Вони є фахівцями і в освіті, і, зокрема, в медіаосвіті. Отже, Наталія Миколаївна Поплавська, завідувач кафедри журналістики Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, професор, доктор філологічних наук. Раді вітати вас сьогодні в нашій програмі. Доброго вечора. Іван Григорович Запорожан, начальник управління освіти та науки Тернопільської обласної державної адміністрації, кандидат педагогічних наук. Також раді бачити наші програми. Я вітаю вас і, звичайно, всіх випускників шкіл і вищих навчальних закладів, ну, майже із завершенням навчального року. Що залишилося попереду ще трошечки? І яким він був для вас і для колективів, які ви очолюєте? Прошу. Ну, для наших колективів ще залишилася сесія, тобто для кафедри і для студентів-журналістів. А були певні здобутки, були певні напрацювання, були певні перемоги студентів. На різних конкурсах ми займали призові місця. Ми маємо здобутки щодо впровадження нових технологій у навчальний процес. Ми здобули перемогу у конкурсі в ракурсі такого програми «Темпус». Тобто ми маємо певні здобутки і тішимося ними. Ми також тішимося. Ми щороку тішимося, тому що щороку в доросле життя вливається карта дітей, які стають дорослими. А скільки цього року стали дорослими в нашій області? Ну, більше 7 тисяч дітей на сьогоднішній день закінчили 11 класи. Вони, частина з них приступила до зовнішнього незалежного оцінювання. Хтось вибере дорогу в професійній школі, майно професійно-технічній. Хтось, можливо, приступить до праці. Але я думаю, що педагоги області справляються своїми завданнями і надіюся, що і надалі так буде. Щиро дякую. Я традиційно гостей запитую, чи готові вони на межі правди говорити правду? Так. Ми ж то прийшли сюди. Пане Іване, давайте ви чоловік, так. Почнемо з вас. Отже, так. Мірило правди. Чому у житті є місце брехні? Брехня, це, знаєте, є добро, є зло. Є добродій, є, напевне, що злодій. Це досить категоричні поняття. І людина, коли щось має приховати, вона завжди старається щось сказати неправду. А чи обманюєте ви себе? Себе стараюся не обманювати. А що заставить вас сказати неправду? Ну, напевне, як і лікарі. Можливо, тільки для того, щоб десь не скривдити людину, не обідати. Вас дратує критика? Колись це було, зараз більш звик до того. Це справді, що шила в мішку не заховаєш? Я думаю, що так. Дякую вам за правду. Пані Наталя, а чому люди обманюють? Ну, напевно, щоб виправдати себе перед іншими людьми, щоб приховати щонебудь. А чому обманюємо самі себе? Ой. Напевно, щоб виправдати себе перед людьми. А при яких обставинах можете ви сказати неправду? Ну, заради якогось благородства, щоб щось людину не образити. А чи не боїтеся почути правду? Ні. А от я запитувала, чи шило в мішку не заховаєш. А як ви думаєте, а якщо шило з мішка все-таки вилізе, що тоді? А тоді
треба думати, що треба говорити правду. Дякую за правду вам. Ну, якщо дозволите, шановні гості, я чисто для інформації хочу сказати про те, що вже з 1 вересня цього року в українських школах може з'явитися новий предмет. Він називається «Основи медіаграмотності». Міністерство освіти та науки, молоді і спорту України пропонує запровадити курс «Основи медіаграмотності» у школах та педагогічних вищих навчальних закладах. Я прошу вас доповнити. Єдине, хочу зацитувати маршала Маклюїна, який сказав, що бути по-справжньому грамотними, увага, ви повинні бути грамотними у світі медіа. От ми всі, здається, розуміємо, що таке бути грамотним людиною, намагаємося принаймні не лише зрозуміти, а бути грамотними, а що таке грамотними у медіа, і що це за курс. От прошу для інформації на початку нам розказати. Давайте я як чиновник почну з того, що дійсно є лист Міністерства освіти, який говорить про те, що рекомендується вводити у навчальних закладах для дітей, професійно-технічних, вищих навчальних закладах, в інститутах післядипломної педагогічної освіти дані курси. Відповідно, зрозуміло, що факультативна програма, поки що вона є розроблена, але я маю на увазі, до чого веду. Це можна робити. У нас були в Україні певні області, де проходив цей експеримент, де проводилася певна підготовка самої програми, певних матеріалів. І на сьогоднішній день міністерство рекомендує вже впроваджувати її в інших областях. Це не просте завдання, скажімо так, хоч воно назріло вже дуже давно. Тому що бути готовим до сприйняття інформації в сучасному світі, в світі інформації, дійсно, де інформація править практично кожним напрямком нашої роботи. А швидко так, роботи. Стрімко так. Розвивається? Розвивання інформації йде дуже великими. І навіть порівняти те, що ми десь 20 років тому, наскільки ми починали сприймати комп'ютер, як на сьогоднішній день сприймає учень, це є велика різниця. І головне в чому в іншому. На сьогоднішній день більш комунікативні в нових засобах інформації, напевно, що є все-таки діти. Дорослі, вони ще в більшості не є такими користувачами великими і постійними, наприклад, чи інтернету, чи інших засобів, як наші діти. Чи завжди може на сьогоднішній день учитель бути готовим впроваджувати, в тому числі, через нові засоби, нову інформацію? Це є проблематично. Ми все робимо для того, наприклад, в всякому разі, ми добилися того, що в нас в області практично кожен учень і учитель на сьогоднішній день може користуватися, мається на увазі, тим самим комп'ютером. Це не просто. Ясно, що рівень користування є різний. Але те, що учитель на сьогоднішній день, в принципі, готовий, і ми далі продовжуємо цю роботу, тому що курс основи студентки до інформатики ми вже починати будемо практично з 1 вересня, з 2 класу, це досить високе завдання. Дякую. Ми послухали вас як чиновника, але найпершішого освітянина, але це з одного боку. Тобто освіта ніби, Готова чи наскільки, але бажання є. І експеримент в Україні, я так розумію, є позитивні його результати. Так. А пані Наталя, ви опікуєтеся тими, хто буде безпосередньо завтра медійниками, і хто, як не ви, готуєте фахівців з комунікацій, соціальних комунікацій. От чому так важливо запровадити такий курс? Такий курс, я погоджуюся у багатьох аспектах із паном Іваном, бо дійсно сьогодні суспільство, воно настільки медіатизоване, що ми повинні думати про те, щоб підготувати молоде покоління до сприйняття цих реалій. Тобто діти повинні бути готові для того, щоб фільтрувати ту інформацію і сприймати те, що корисне, те, що потрібне, і те, що необхідне для дитини, і те, що не необхідне. І тому введення такого курсу є надзвичайно важливим. Це з одного боку. З іншого боку, ми
оскільки кафедра наша готує майбутніх журналістів, ми повинні дбати про те, щоб готувати і професійних журналістів, які повинні творити дуже такий якісний продукт, щоб цей продукт міг сприйматися дітьми. І в цьому аспекті медіаграмотність і для дітей, і для вчителів, і для батьків, і для студентів усіх, вона є дуже і дуже необхідною такою системою знань, яка повинна протистояти тим різним неякісним продуктам, які з'являються сьогодні особливо у новітніх медіа, тобто в інтернеті, у цих інтернет-проєктах. Хто бажає потім, можливо, стане журналістом. Так. І піде і до вас також, зокрема, навчатися. Але це не означає, що вони мають бути журналістами? Ні, абсолютно ні. Вони повинні, діти повинні бути готові в теперішньому суспільстві до того, щоб відбирати для тебе, для себе те корисне, що необхідно для дитини. Ми розмістили, готуючись до програми, так, опитування на сайті. І якщо можна, я прошу на екран його вивести, викладати медіа освіту в українських навчальних закладах. Необхідно, це сприятиме розвитку дітей. Ну, майже 62%, мені здається, 61,8%. Не потрібно, наразі учні і так завантажені предметами. Майже 30%, так кажуть, третина. Не знаю, мене це не стосується, майже 9% так говорить. Але більше 62% кажуть, що це необхідно і буде сприяти розвитку дитини. Якщо хочете прокоментувати. Дуже хороший результат, я задоволений ними, тому що це перш за все, напевне, десь думка і батьків, і учителів, які роблять таку десь статистику на сьогоднішній день по Тернополі. Проблема інформації – це є складна проблема. Якщо колись наше покоління отримувало конкретну інформацію, це було дуже добре. Навіть на сьогоднішній день, якщо учень з підручника отримує інформацію, підручник має гриф Міністерства освіти, чи якийсь медіапродукт, який використовується під час того чи іншого уроку, він також допускається через Міністерство освіти, тобто проходить певну апробацію вивчення, то тут все нормально. Тобто інформація, вона буде сприйматися для кращого навчання, розвитку і так далі. Але поряд з тим, що йде пошук інформації через засоби новітні чи інтернет, будемо говорити інтернет, припустимо, дитина буде натикатися на різні інформації і не завжди вона буде готова сприймати, чи ця інформація дійсно відповідає дійсності, чи вона не відповідає дійсності. Ми якраз підходимо до того моменту, коли необхідно робити вибір. Чи готові наші діти зробити вибір? А давайте їх послухаємо. Ми вийшли на вулицю, запитали у школярів, а от якою є їхня думка? Давайте. Давайте потім спробуємо. Увага. Молодшим діткам, то я переконана, що звичайно буде цікаво, тому що діти більше орієнтуються на якісь різнокольорові картинки, на саме оце медіа. Для них це набагато цікавіше. Як для нас, старшокласників, я думаю, це теж не буде зайвим. Хоча, ну, не знаю, розумієте, якщо це медіа, для всіх це буде цікаво, тому що і якісь удосконалення будуть в техніці, я думаю, і в школах будуть впроваджуватись. І це буде цікаво. Я думаю, і поширить нашу якісь оригінальність, можливо, і в нас фантазію буде розвивати. На мою думку, це класна медіа. Новий предмет в школі. Оце, я думаю, буде цікаво для дітей, для нас, ну, дорослих вже, для 11-класників. На мою думку, діти так зараз дуже розумні, і цим всім багато вже і молодші діти знають, що таке інтернет і як ним користуватися. Але, в принципі, думаю, що буде доречно таке зробити, щоб краще знали, що це таке. Дітям буде це, звичайно, цікаво через те, що майже всі школярі зараз знають, як в інтернеті щось знаходити і ще щось подібне. І думаю, їм буде це навпаки дуже цікаво. І не знаю, можливо, там будуть вивчати щось таке нове. Ну, не знаю. Ну, думаю, буде цікаво. Звісно, навантажені трохи. І ще екзамени попереду, треба буде вчитися добре. Ну, предмет, думаю, якщо буде ще один новий, то буде, звісно, цікаво, будемо старатися вчитися. Потрібно дітям знати про безпеку в інтернеті, про те, як знаходити, що потрібно, щоб діти були чимнішими, більш знали про це і дізнатися, що краще для них.
Можна продовжити? Можна продовжити, і я думаю, що діти вже говорять, і дорослі діти, і молодші вже дають визначення медіаосвіти, так. Медіаграмотності на своїх відчуттях, вже на своєму невеликому, але практичному досвіді. Так. Прошу. Воно дійсно, бачите, десь їхня думка, перш за все, що це можливість отримати знову ж таки нову інформацію. Напевне, так, що десь наше завдання буде їх навчити, яким чином цю інформацію сприймати, яка інформація корисна для них. Це дуже важливе питання з точки зору вироблення власної думки у підростаючого покоління. Щоб вони могли десь творчо, креативно підходити до того чи іншого питання. Щоб вони могли замислитися, що вони можуть зробити для цього світу. Чи цей світ такий, як він є на картинці, чи те, що вони отримали. Чи та інформація для них корисна, чи не корисна. Це, напевне, що з віком, напевне, що треба удосконалювати. І це, в всякому разі, людина, яка виходить з школи, на мою думку, мала би вміти визначатися у інформаційному світі. В всякому разі, і знаючи, що вона хоче, вміла визначатися. Це також важливо. Ну, я так послухавши оці відповіді, чи студентів і молодих дітей, і опитуваних, я зрозуміла, що не зовсім зараз діти розуміють, що таке медіаграмотність, що це таке. Тобто вони пов'язують це все з технологічними процесами, що вони удосконалять себе в тому, як це все знайти. І що їх навчать. І що їх навчать. Але це не тільки, бо медіаграмотність включає і поняття розуміння тексту, той, яке йде із не тільки з інтернету, а йде із телеекрану, слухаємо радіо і друкується у друкованих засобах інформації. Тобто завдання медіаграмотності – це створити оцю суму знань, які би могли допомогти дитині розібратися у таких складних текстах, які сьогодні йдуть із екранів, які чути по радіо, і які друкуються у пресі. Це теж дуже важливо, щоб діти це розуміли. Але так. Не завжди я хочу перебити, пані Наталі, просто хочу зацитувати пана Ігора. Він розмістив свою думку на сайті нашої телекомпанії і каже, сподівається, що у прямому ефірі журналістам ТВ4 стане сміливості прокоментувати думку своїх глядачів. То, пане Ігоре, ми обов'язково це робимо завжди. Є єдине з коректності, не буду називати інтернет-видання, які вказує пан Ігор, кому цікаво, зайде на сайт і подивиться, і каже, що от він цитує, наводить одне із речень нескладних, а ми говоримо про складні там тексти, і говоримо про те, що він каже, що в одному невеликому реченні 6 помилок. І ось кому треба підвищувати грамотність, а не медіа. Граматику вивчити, каже пан Ігор. Шкода, що цензури на таких писак немає. А ще краще, якби видання несли матеріальну відповідальність за поплюження державної мови та сприяння деградації нації. Отакою є думка пана Ігора. Продовжуйте. Ну, зрозуміло, що це йдеться не про медіаграмотність, а йдеться про грамотність мовну журналістів. І я думаю, що не всі журналісти, які сьогодні працюють в інтернет-виданнях, або вони називають є такими, себе журналістами, або називають таких дуже багато. Себе. Ми зараз повинні зрозуміти одну річ, що журналістика, традиційна журналістика, вона в деякій мірі ще дотримується стандартів, а ось інтернет, або ми її називають мережева журналістика, вона сьогодні має деякі відхилення від тих стандартів. І, можливо, будь-хто, хто хоче писати, він може себе назвати журналістом, не маючи для того якихось підстав професійних. І таким чином це, напевно, в зв'язку із цим наводить пан Ігор таку цитату. Можливо, ця цитата вирвана із якогось контексту, можливо, так. Але, в принципі, ми повинні розмежовувати власне професійну журналістику, журналістську діяльність у традиційних медіа, тобто у друкованих, у теле, у радіо журналістиці і з мережевою журналістикою. Це є дуже важливо сьогодні, тому що мережева журналістика у нас потребує ще удосконалення. Я так розумію, що каже пан Ігор про те, що ми говоримо для школярів, зокрема, впровадження такого курсу, а вони читають і ці тексти, так. І вони орієнтуються, і так. Це ж для них це офіційні джерела. Ви знаєте, пані Наталя дуже підмітила гарно про те,
те, що все-таки треба старатися, щоб мова витримувалася державна, і щоб тут не було русизмів десь, і помилок менше поступало. Нюанс, мене також десь хвилює питання, наприклад, тому самому інтернеті, вироблення певного якогось такого дивного мовного спілкування між молодими людьми, яка десь в інтернеті свою специфікою термінів і так далі зводить на німець красу любої мови. Так. Чи це українська, чи це російська, чи це англійська? Я погоджуюся. Я нагадаю лише 4339 телефон 00, 4339 00 телефон нашої студії. Телефонуйте, бо батьки також дописують і кажуть, а як допомогти, як захистити від небезпечної інформації, від шкідливої інформації, яка є і в тому ж інтернеті, і не лише в інтернеті, ну, візьмемо телебачення, так, яке я, наприклад, так, представляю, є фільми, є жахи, є кров і так далі. Не хочу навіть це перераховувати. Як захистити? Телефонуйте, давайте обговорювати разом. Прошу. Я ще хотіла впродовж думки пана Івана сказати, що ми повинні ще враховувати те, що сучасна молодь сидить переважно у соціальних мережах. І тому медіаграмотність теж повинна передбачати, виховувати певну культуру спілкування у соціальних мережах. Тобто ми повинні про це теж думати, тому що через декілька років, я думаю, що все прийде на спілкування через соціальні мережі, і тому ми не готові до цієї культури спілкування. Дітей треба вчити цьому. Ну, для батьків десь треба підкреслювати і розуміти, завжди, особливо чим менше дитина, обов'язково десь має бути дозування використання нових електронних засобів використання інформації, тобто перш за все інтернет чи слухання музики. Це таке спілкування, живе спілкування з дітьми, з однолітками, ігри, які мали би для того віку бути. Це ж найбагато найважливіше. Ми ж зараз спостерігаємо, от приїдемо чи в село, чи в місто, ми не побачимо таку велику кількість дітей на стадіоні для так, того, вони щоб... Всі, так, не всі, всі вони є на стадіонах, але інтернет також їх притягує. Давайте послухаємо глядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Хочу поставити таке запитання. Зрозуміло, що добре, коли ведуть такий предмет у школах, але як можуть батьки вдома формувати смак, медіа-смак у своїх дітей? Зараз дуже часто так буває, так, що батьки зайняті на роботі, такі турботи щоденні, а діти от зараз літні канікули просто від ранку до вечора, телевізор, інтернет, це все безконтрольно, вся інформація, знаємо, скільки насильства і різна інформація. Як от дітям, як батькам контролювати своїх дітей, як їм допомогти зробити правильний вибір, саме батькам, от зараз влітку. Дякую вам. Дуже дякую. Хороше запитання. Перш за все, я думаю, що для того, щоб дитина була під наглядом, тут зрозуміло, треба організувати відпочинок дітей, особливо влітку. Ми все робимо для того, щоб діти, особливо зараз у цей період після навчання, це є і пришкільні табори, які ми говоримо, вони проводяться практично у всіх навчальних закладах. Тобто це не під наглядом безпосередньо педагогічних працівників, але в всякому разі це дозволяє дітей десь розвивати, спілкуватися з однолітками, поспілкуватися не тільки з дітьми з одного класу, а тут вже десь різновікове більше спілкування проходить. Це є. Я розумію, що не так легко знайти час для своїх дітей, але батьки, як би не було важко на сьогоднішній день, але повинні всі розуміти, що спілкування з власними дітьми – це є справа батьків, яка, від якої ніхто нікого не може звільнити. Можна десь зрозуміти, що є справи економічні, які треба вирішувати, але діти є діти, вони потребують спілкування, і повірте, що чим краще ви будете з ними спілкуватися, чим більше ви знаходите, будете час, а завжди можна знайти час для того, щоб дитина спілкувалася з батьками. Учитель батьків ніколи не замінить.
Тут ситуація ще, можливо, буде в іншому, що не завжди батьки знають, як порекомендувати дитині. Ну, звісно, якщо так дуже яскраво виражені отакі нестандартні ситуації, батьки розуміють, але не завжди вони так само можуть пояснити дітям, що дивитися, як дивитися і чому дивитися. Тому виникає знову проблема медіаграмотності батьків. Тобто треба якось поширювати оцю медіаграмотність і на школяра, і на батьків, і на молодь. Тобто треба готувати суспільство до сприйняття. Думку експерта Наліги Закон, я прочитала, українські медіаграмотні спеціалісти – це майбутнє України, як великої економічно розвинутої країни, яка посяде належне місце серед європейських держав і держав світу. А якими є вже приклади, ми ж рухаємося ніби, ну і не ніби, ми кажемо, що ми рухаємося до цивілізованого, демократичного суспільства, до Європи. Про це поговоримо далі, а давайте послухаємо глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаємо. Добрий вечір. Вітаємо. Я вітаю вас в студії і вас, пані Юлю. У мене є запитання до пані Наталі, до пані Івана. Просимо. Перше, от запропоновано впроваджувати новий навчальний предмет в школі. А де ж взяти вчителів, які би могли викладати цей предмет? А до пана Івана я маю таке запитання. Ну, школярі сьогодні з молодшого шкільного віку вже вміють користуватися всякими пристроями. Як ви вважаєте, коли доцільно цей предмет запроваджувати, щоб не було запізно? Дякую. Спочатку. Ну, давайте, так, коли доцільно, і я хочу сказати, що це статистика говорить, що все більше педагогів України схиляється все-таки до думки про необхідність розвитку цієї спеціальної галузі педагогіки. Ну, скажімо так, доступ до інформативних засобів, зокрема до комп'ютера, на сьогоднішній день вже буде з 1 вересня впроваджуватися з 2 класу. Сходинки до інформатики, спеціальний курс, який вводиться у початковій школі відповідно до нового базового стандарту державного, який вже другий рік діє, був перший клас, другий клас. Тобто обговорення вже на сьогоднішній день не піддається, тобто інформацію діти будуть вже з другого класу, хоча ми маємо хороші приклади і в першому класі, коли діти. Але зрозуміло, що тут має бути відповідне десь дозування цієї використання, щоб не перемучити наших дітей, там якісь хвилин, десь до 15 хвилин, не більше, на урок, де можна використовувати електронні засоби навчання. Це стосовно часу початку. Але те, що проблема, я не можу сказати, що я впевнений за кожного вчителя, що він підготує на сьогоднішній день медіаграмотних школярів. Це серйозна проблема. Тому що над нею треба працювати і вищим навчальним закладам, але ми не можемо чекати, поки студент навчиться. Ми вже починаємо у інституті післядипломної освіти, введений перший це лекційний курс спеціально для керівників навчальних закладів по медіаграмотності, який впроваджується. Вже читаються лекції, але цього, зрозуміло, недостатньо. Інститут далі буде працювати для того, щоб здійснити перепідготовку в цьому напрямку і учителів, тому що не тільки одним факультативом, курсом ми будемо обмежуватися. Тут і виховні заходи, які будуть проводитися. Тут ми не можемо сказати, що ми не вчили наших дітей. Чи ми не обговорювали колись ту чи іншу статтю в газеті, чи іншу, наприклад, десь оповідання. Це робиться. Але справа в тому, що коли ми обговорюємо з вчителем, це добре. Але дуже важливо, щоб дитина з часом привчилася сама визначати, де добро, де зло, що ми починали говорити, щоб вона могла ці категорії правильно, досить... Але інформатизація, глобалізація суспільства цього просто вимагає. Це закрити не можна. Так. Я дякую вам і відповідь на ваше. Я хочу сказати таке, що щоб убезпечити суспільство, щоб убезпечити себе від ризику того, що медіаграмотність не набуде того змісту, що ми вкладаємо зараз, то треба з медіаграмотності зробити відповідний фах. Тобто треба готувати відповідних спеціалістів, щоб вони мали можливість здобути певні знання і йти з цими знаннями до дітей, щоб вони могли це все, тому що не кожен
вчитель, я, даруйте, пане Іване, не кожен вчитель зможе пояснити дітям оті всі аспекти і особливості медіатексту. Це повинна бути людина, яка обізнана із цими технологіями, створення тексту, технології передачі тексту і так далі. І тому треба, щоб це читали, звісно, фахівці. Ну, наприклад, наша кафедра в цьому році випускає перший випуск магістрів-журналістів, які в своєму дипломі будуть мати запис, що вони можуть виконувати посадові обов'язки викладачів, асистентів навчальних закладів до третього рівня акредитації. Тобто це вже готові спеціалісти, які сьогодні можуть йти в школу і читати медіаграмотність. Це здорово, що так вже є, але їх не так багато, щоб їх цю не область, багато, а так. Іншим як, а 1 вересня потім скоро прийде. Я хочу сказати, що в нас в нашому університеті є ліцензія на таку спеціальність, магістерську програму медіакомунікації, і ми можемо на цю магістерську програму приймати людей з будь-якою бакалаврською освітою, чи це історик, чи психолог, тобто еколог, чи турист. Це... І таким чином вчителі могли би здобути додатковий фах. І можна фах, це заочно. Це можна заочно. Я це думаю, що ви домовитеся про це. Тобто, ми готові сьогодні давати, освіта, надавати, того, що надавати ми... послуги в цій проблемі. Без реклами відповідь так. На цей на запитання. Справді, бо це дуже важливо. А хто ж буде навчати наших дітей? Те, що молодий вчитель вже буде підготовлений, це я радий, що воно так буде, але ми не можемо десь перекласти всю ношу тільки так, на так. молодого вчителя. Тут і досвідченого треба довчити, так. підказати. І тобто, я думаю, що з потенціалом педагогічного нашого університету ми цю так. справу також підтягнемо. Дякую. Чекає глядач, дякую вам, дякую глядачу, який дочекався. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Дійсно, дуже багато помилок у ведучих журналістів, коли слухаєш, то просто дуже недобре стає людині, коли кажуть, от навіть починаючи від голови Верховної Ради, по фракціям, дякуємо вас, Іван Петрович. Знаєте, нема ні відмінка, нема заїдця, що ніби тої граматики і не існує. Коли ми колись вивчали, розумієте, прекрасно, а то є наземний, то уродний. І дуже навіть стидно за цих людей, і особливо журналістів, і чиновників влади. І тому я думаю, в Києві та в кожному місті, розумієте, закладів освіти, журналістики, то невже не можна їх привести, розумієте, хоч би принаймні до якогось доброго, гарного висловлення, грамотного, літературної мови. Треба діяти всім разом, і освіті, і журналістам не допускати цього. А щиро вдячні. Звідки мають вчитися? Щиро вдячні за вашу думку. Отой пан Пальчевський, що він витворяє, я вже звертаюся на телебачення, розумієте, які теми, безконечно, мені страшно, я не хочу вимовити це слово, чотири букви, секс, і показують, розумієте? Я зрозуміло, дякуємо, щиро дякуємо. Такою є думка, і дякуємо, як на мене дуже слушно, ви сказали, що треба всім разом. Але граматика, грамотність і медіаграмотність. От це є різні речі. І я запитувала, яким є досвід світу, куди ми рухаємося, Європи. І я, якщо ви дозволите, от хочу сказати для наших глядачів, якщо я не помиляюся, Канада є першоджерелом запровадження медіаосвіти. І, але для школярів, для дорослих, для студентів, хочу, от я також як журналіст, хочу запитати і себе, і вас також. От чи завжди інформація, яка подається в медіа, це не лише засоби масової комунікації, це взагалі медіа. Медіа, де ми можемо спілкуватися, або де ми можемо комунікувати. Тобто, чи вона справді реаліям, дійсності відповідає. Адже дуже великий відсоток є суб'єктивності, і нашої журналістської, зокрема. А якщо це навіть не журналіст, а людина зараз будь-яка може в той же, ви про це говорили сьогодні, так. викласти і відео, і просто інформацію, і спілкуватися десь, і
особисті дані дати і не розуміти в тому ж інтернеті, що це назавжди. Отже, чим факт відрізняється від думки? Хто є автором інформації і чому саме це він розповідає чи показує, якщо на телебаченні? Якщо повчив чи побачив, чи це є реально, чи справді це є дійсність, те, що показують, чи це є факти? Яка інформація є законною, а яка є противоправною? Що важливого було сказано або показано, а що було замовчено, чому? Чому немає іншої сторони, а можливо і третьої сторони, як ми кажемо? З кількох джерел взята ця інформація? Як ми кажемо, знову таки, мінімум 3 джерела має. А що це за джерело? Чи можна на нього посилатися? Чи можна користуватися цією інформацією, і вона буде достовірною і правдивою? Власне, отаку вибірку я зробила для те, щоб ми знову не заходили і не говорили про грамотність. Це також важливо. Ми сьогодні говоримо про медіаграмотність. Прошу, продовжуйте і цю думку. Звісно, що зараз дуже є важливим той процес, коли оцей інформація іде від факту до, власне, медіатексту. І оцей проміжок залежить від журналіста, тобто залежить від автора, як він зможе це все медіатизувати. І звісно, що треба журналістам, якщо це би було так в позитиві, тільки в позитиві, повинні дотримуватися певних стандартів, тому що за принципами журналістської освіти ми маємо відповідні стандарти підготовки журналістів, але не завжди цих стандартів дотримуються вже професійно підготовлені журналісти. В цьому теж є проблема, і я вважаю, що це залежить від особи журналіста. Я скажу, ще доповню, багато залежить від журналіста, але, напевне, залежить багато від того, хто замовляє інформацію. Хочемо, не хочемо, але ми на сьогоднішній день живемо у світі, який інформація може бути певно замовлена. І вона може і політика, і реклама, так, це є товар, який сьогодні дуже дорого продається. І він впливає на наше життя дуже в різних напрямках нашої діяльності. Хтось хоче щось продати, продати інформацію, продати товар. Тобто тут нюансів дуже є багато. Але дорослі дуже часто, я знову ж вертаюся до дітей, забувають, що цю інформацію чи рекламу, наприклад, на наших бікбордах читають маленькі діти. Колись у мене був дзвінок, чисто випадкова людина подзвонила до мене стосовно, скажіть, як я маю своєму внуку пояснити інформацію бікборду, наприклад, і так далі. Стосовно бандитів, наприклад, там і так далі. Поняття в політиці – це одне, але коли дитина маленька, першокласник чи менший сприймає, каже, дідусю, а що в нас знову бандити є в місті? Тобто, чи ми цим самим нормально, тут же ми говоримо не про виховання, кажуть, грамотності, ми говоримо, щоб ми не довели наших дітей до певних фобій, які можуть боляче сприйматися і виробляти в дітей негативні такі десь вже психічні відхилення. Там Це є частина тої медіаграмотності, про яку ми сьогодні говоримо впродовж години. Я хочу надати слово професіоналам, журналістам, і це Микола Лукашкевич, оглядач газети «Вільне життя плюс». Давайте послухаємо його думку. Багато людей йде на контакт з пресою. З різних приводів, наприклад, поширений привод, такий щось людину зацікавило, чи взагалі ЗМІ, з пресою, радіо, телебачення. Щось людину зацікавило, людина відгукується, значить, то. Людина пише, що от я прочитав в статті такий то, а це така маленька інформація, значить, от. Чи людина звертається до преси з якоюсь проблемою, з яким тим, не знаючи компетентності. І було б зовсім непогано, якби люди знали, молодь, то хоч оглядово, звичайно, не так, як професіонал, на такому рівні, знали, що в компетенції газети, що ні, з чим можна звертатися. Ну, не треба їм знати, скажімо, обов'язково там розрізняти, бо то час мені кожен професор розрізнить, де стаття, де аналітична кореспонденція. Але, наприклад, знати, що ну, така маленька інформація, заміточка, то не є стаття, просто назвати публікації і так далі. От для якогось такого воно б покращило, звичайно, стосунки між читачами і, якби
люди знали, що таке журналістика, хоч так оглядово, звичайно, то я не думаю, що повинно бути щось таке мучити дітей ще з одним предметом, чи коли ще співала Пугачова, нинче в школі перший клас, вроді інститута, що тепер тим більше, ще щось такого додавати, але оглядово на такому, от, принаймні, рівні, щоб діти мали завдання. Ну і ще, як, наприклад, дитина в процесі того навчання там буде мати завдання написати якусь невеличку замітку, то ще і в мові дасть її, бо, ну, шкільний твір одне, значить, а от вже більше стилістичні, вправні стилістики якраз більше виявляються от в такому. Так що це не мучити цим дітей, але оглядово, давай так, як скажімо, оглядово зараз правознавство діти вивчають, так не навчаєшся в школі на юристів, але щось таке. Це було, по-моєму, корисно, добре і потрібно. Така є думка? Я хочу сказати, пані Миколі, те, що кожна газета повинна зараз втішатися тим, що є спілкування із реальним читачем. Тому що ці спілкування, вони тимчасові, вони можуть теж відійти в небуття. І ці листування, листовні кореспондування – це є ще той зв'язок між живим, реальним читачем. Так що це нічого поганого немає. Але, в принципі, я погоджуюся із відомим журналістом нашим, що все-таки треба давати основи грамотності. Ми не повинні готувати журналістів, з дітей робити журналістів, але повинні дати їм якісь основи цієї грамотності, і щоб вони знали, що повинно дійсно писатися у замітці, як подавати, як стилістично якось можна обрамити це все і так далі. Тобто якісь основи повинні бути. Так що я погоджуюся. Те, що я без цього зрозуміло, але тут в всякому разі ми проводимо, є конкурси, є, наприклад, певні коледжі, які проводять свої конкурси стінних газет, наприклад. Ну, перше, де дитина пише, ну, зрозуміло, що в зошиті, але для того, щоб виражитися десь, повісити на стіну, це стінні газети. Вони не відійшли десь в бік і так далі. Тобто є можливість використовувати і писані засоби масової інформації, хай маленькі, але вони є. І вже друковані і в школах газети. Є друковані, зберігаються і радіогазети, використовуються можливості екранних засобів, в тому числі є використання, наприклад, тих комп'ютерних засобів, моніторів великих, телевізорів, де поступає певна інформація. Це все нормально розвивається. Але ми знову ж таки починаємо відходити від того напрямку, де ми говоримо про сприйняття інформації, підготовку наших дітей до і фільтрування цієї інформації. А ми знову повертаємось до грамотності, але і вона повинна бути однозначно і певно, що на першому, ну, не знаю, на перших місцях це точно. Але і щоб закінчити оцю думку відносно, ще повернуся до пані Світлани. Mm-hmm. На сайті вона пише: хочу сказати про наболіле. Потрібно підвищити професійний рівень тих журналістів чи тих, які себе так називають, які працюють у тернопільських виданнях. Особливо вражають безграмотність, обмеження лексичного запасу. І шедеври цих писак можуть стати безкоштовними посівниками з редагування. От пише пані Юля, ну, скажімо так, я думаю, що люди розбираються, якщо інформація, яка є неправдивою, є неякісно підготовлена, просто той чи інший сайт, він буде мати меншу репутацію і все менше і менше людей буде читати. Це проблема вже буде самого сайту. Так. Я думаю, що тут дійсно воно буде. Але коли ми говоримо про доступ до інформації, якщо колись був загальний фільтр, який фільтрував, кажуть, всю інформацію, цього фільтру на сьогоднішній день немає. Сьогодні практично доступ. Це треба нам практично перебудувати оці фільтри, внутрішні фільтри так. кожної людини, для кожної душі цієї людини, щоб вона могла дійсно розбиратися у цьому і так далі. Тут не то, що радіо, знаєте, детектор настроїв, ця хвиля проходить, ця не проходить. Тут дійсно... А давайте послухаємо фахівця з радіохвилі. Mm-hmm. Фахівця – це Зоряна Биндес, вона головний редактор радіостанції «Українська хвиля» і керівник інтернет-видання «Доба». От яка її думка. Я думаю, що однозначно цей предмет потрібний. На жаль, він тільки що власне в проєкті, але дуже сподіваюся, що той проєкт буде втілений в життя і предмет медіаграмотність буде в школах. Потрібний він перш за все для того, щоб учні могли розуміти
і аналізувати, можливо, робити якісь свої висновки про ті процеси, які відбуваються в медіасфері. Це радіо, це телебачення, це інтернет-журналістика, це друкована преса. І, власне, не були такими собі спостерігачами і не все сприймали на віру, а могли якось робити власні висновки. Тому що дуже часто, от зараз особливо старше покоління, геть чисто все сприймає на віру і, ну, зараз можна почути в маршрутках щось приблизно таке, там бабусі між собою говорять, а то в газеті написали, значить то правда. Насправді, старше покоління менше аналізує, і медіаграмотних, навіть журналістів, мало, не те, що просто пересічних людей. А це важливо для того, щоб могли люди, і читачі, і глядачі критично, по-перше, ставитись до того, що їм дають який продукт, і могли навіть самі створювати цей самий продукт. Тому що зараз дуже часто розвивається така вже галузь, як громадська журналістика, це трансляція всього, що відбувається навколо в соцмережах і так далі. Тут пересічні люди є такими собі журналістами. От. І, ну, що ще хотілося сказати, що нещодавно ми проводили конкурси, інтернет-газета «Доба» спільно з нашими партнерами проводила по школах, і діти писали твори про те, яким вони себе бачать в майбутньому. І от що нас дуже здивувало, десь приблизно 30% дітей написали про те, що вони хочуть бути журналістами саме. Тому, думаю, це от відповідь, власне, на це питання. Я вважаю, ваша кафедра без роботи точно не залишиться. 30% нехай приходять. Нехай розвивається. Грамотних людей, цікавих журналістів нам потрібно. Я думаю, що медіаграмотність і завдання, і мета медіаграмотності полягає в тому, щоб навчити людей, тобто дітей, старше покоління, розбиратися в оцих медіатекстах. І тому я тут погоджуюся із пані Зоряна, що вона говорила. Але це не означає, що всі журналісти сьогодні такі. І інтернет, оця мережева журналістика, власне, і в якійсь мірі і провокує на такі думки і професійних журналістів, і таких звичайних, пересічних громадян. Тобто треба дбати про те, щоб якось... І своїм прикладом, певно, також показувати. Забезпечувати якусь таку, можливо, фільтрацію цієї інформації, мені так здається. Ну, прекрасна вислів нашого молодого радіожурналіста. Так? Радіожурналіста і інтернет-журналіста. Дай Боже, щоб ми добилися того, що вона хоче. Я з радістю би був готовий. Наприклад, чому б, наприклад, тим самим журналістам десь більше не спілкуватися з самими дітьми? Я маю на увазі дозволяти в всякому разі сторінки робити таким чином, щоб дитина могла звернутися, чи дорослий міг звернутися за порадою і так далі. Саме легше просто використовувати різну інформацію, десь прикрашати чимось, закидати, наприклад, інколи особливо гасла, назви тої чи іншої статті такі, що ти щось сталося, купити. Читаєш, вроді звичайна інформація. Це вже. Любою ціною затягнути до себе на сторінку, це напевне, що... Я сьогодні почула, як одна дитина говорила про те, що на Ютуб можна розмістити відео і гроші великі заробити за це. Вони і про це думають, розумієте? Але яке відео? Хто платить гроші? І чи платить? І чи не буде, ви розумієте, що за цим стоїть? І звідки така інформація? Чи вона є правдивою? Але дітей також заохочують до цього, розумієте? Малих дітей. Давайте ще одну думку моєї колеги почуємо. Це Олена Беднарська, редактор інтернет-видання «Реально». Прошу. Сучасне суспільство несе дуже багато викликів і, власне, те, наскільки діти будуть орієнтуватися в сучасних процесах, які відбуваються в медіа, наскільки вони будуть безпечно себе почувати. Адже, насправді, інтернет і телебачення зараз несуть швидше загрозу для людей і дітей, аніж яку-небудь користь. Всім відомо давним-давно, що відома мережа ВКонтакті, вона є розплідником порнографії і інших негативних явищ, насильства серед дітей. І тому те, наскільки діти будуть орієнтуватися в правильності вибору контенту і в правильності того, що читати, де читати і як шукати, ми
не настільки вони якісно будуть, скажімо так, надалі проживати в суспільстві. Так само інтернет-ресурси. Зараз пішла нова тенденція, кожен може стати журналістом, тобто громадянська, так звана громадянська журналістика. Наскільки дитина буде якісно орієнтуватися в медіапросторі, вона може стати поряд з опанованою професією, вона може стати громадянським журналістом. Зараз ж не важливо, наскільки якісна фотографія. Зараз важливо, наскільки швидко і наскільки об'єктивно вона, скажімо, подає суть події. Я вважаю, що такий предмет, в принципі, важливий і навіть важливий з точки зору не якоїсь навчальної, а прикладної. Тобто дитина зможе навчитися якісно, грамотно і неупереджено обрати ту інформацію, яка їй потрібна. Я лише хочу сказати, що щодо соцмережі названої, ну це суб'єктивна є думка. Я думаю, що проблема не в соцмережі, навіть ті чи іншій, і навіть ті, що вказано. Хто туди, що це розмовляє, розміщає, чому є доступність до цього, чому є така ініціатива чиясь, чому це дозволено дітям, чого діти не можуть це відфільтрувати, розумієте? Коли ти шукаєш якусь інформацію і знаєш, що ну вивалюється, так давайте казати, безліч негативної, про що сказала колега, і є загрозою, а більше, ніж користю. Якщо але по слову йдемо на два слова, скажу так, чим менше дитина, тим має бути чіткіший на певний алгоритм дій для дитини. Це можна, це не можна, це можна, це не можна. Далі з досягненням і через свідомість, коли воно все почне переходити, тут вже можна більше пояснень робити і так далі. Але для малих дітей, я так думаю, і для з батьками це треба вести розмову, і з вчителі мають чітко виробляти алгоритм безпеки, поводження, наприклад, інтернету. Пані Наталі. Але не завжди ми можемо заборонити дітям працювати в соцмережах і спілкуватися. І тому так. Я говорила, що сьогодні звертала на це увагу, що треба формувати культуру спілкування в соціальних мережах між комунікаторами. Так, як на телебаченні, так. На фільм, на кожен фільм так, є. Маркувальний значок не поставиш, так. Яка це аудиторія від скількох років. А це треба формувати це відповідну культуру. Але це культури. Без також культури. Не зробимо. Медіаосвіта, медіакультура, медіаграмотність. Про це після реклами. Реклама. У прямому ефірі «Межа правди» і наш партнер, генеральний партнер програми «Будівельна компанія», «Креатор Буд», компанії, які довіряють. Тема сьогоднішньої програми – це медіаосвіта та медіаграмотність. І, шановні гості, я от дещо так підсумувала сказане і вами, і колегами-журналістами, бути медіаграмотною людиною. Бути медіаграмотною означає володіти інформацією і критично розуміти і природу, і техніку, і створення, і вплив головне. Для молодих людей, як правильно не лише от користуватися технологічно засобами медіа, самостійно відтворити інформацію. Дуже важливо зрозуміти, а чи не прихований і який, якщо прихований зміст, і яким він є цієї інформації. Не лише користуватися, а можливо і самому створити медіаповідомлення. І оцінювати. Дивіться, час так швидко зійшов, і я надаю кожному заключне слово. Пане Іване, я скористаюся перш за все тим можливістю перед день свята журналістики привітати вас, пані Юлі, і вас, пані Наталія, так як ви все-таки готуєте журналістів з вашим професійним святом. Дякую. Хай вам щастить. І дякую. Завжди з надією очікую від мас-медіа співпраці, розуміння і надіюся, що спільними зусиллями і преси, і телебачення, і радіо, і батьків, і учителів ми підготуємо наше покоління до сприйняття інформації, до дорослого життя, і вони достойними виростуть громадянами нашої держави. Щиро дякую, і ваші слова. Я вважаю, що проблема медіаграмотності сьогодні є надзвичайно актуальною для нашого суспільства. І якщо ми будемо думати про формування певних отаких медіакультурних аспектів у кожної дитини, то ми убезпечимо себе від будь-яких зазіхань, маніпуляцій свідомістю дитини, людини і так далі. Але ми повинні
також пам'ятати, що треба думати і про кадрове забезпечення, хто буде це робити. Попереду канікули, але 1 вересня дуже швидко прийде, тому на знак подальшої співпраці, на користь школярів, студентів, взагалі молоді і суспільства. Прошу потиснути один одному руки. З радістю. І гостям, дякую і глядачам, дякую генеральному партнеру програми будівельній компанії «Креатор Буд», компанії, які довіряють. Наша програма справді виходить напередодні Дня журналіста 6 червня. Я також приєднуюсь до привітань і вітаю своїх колег, усіх колег, добробуту, професійності усім нам. Нехай ваші і наші матеріали будуть цікавими, правдивими, які справді яким будуть довіряти. Робіть неможливе, можливе зроблять і без вас, як завжди кажу. Зустрінемось. Ну, щиро дякую вам. Дякую. Що, не сказали ще? Ну, старалися сказати. Так, намагалися. Але за годину. Не все скажеш. Не все скажеш. Але я думаю, що головне робота і результат. Так, є. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Компанія, якій довіряють.